Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – аграрний реєстр. Миколаївщина стала однією з шести областей, в яких буде реалізовуватись проєкт зі створення аграрного реєстру. Сьогодні Міністерство розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства України за підтримки Світового банку та проєкту Європейського Союзу презентувала проєкт зі створення аграрного реєстру. Для чого створюється аграрний реєстр? Чому Миколаївщина увійшла до пілоту? Дізнаємося нашого сьогоднішнього гостя. В студії координатор з IT-діяльності Світового банку в програмі «Підтримка прозорого управління земельними ресурсами в Україні» Володимир Попов. Володимире, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Будь ласка, Володимир, для чого створюється аграрний реєстр? Насамперед, для того, щоб визначити, хто є сьогодні аграріями в Україні. Тобто, ми досить багато чуємо, що аграрії потребують підтримки, що та підтримка, яка надавалася до сьогодні, вона неправильно розподілялася і так далі. Держава, на жаль, на сьогоднішній день в деталях немає інформації, хто конкретно є аграріями, і навіть немає визначення, хто є аграрій. Для цього створюється аграрний реєстр, який сьогодні відкритий для всіх виробників сільськогосподарської продукції. Тобто, навіть якщо це домогосподарство, яке має лише землю і лише чи тварину, і, мабуть, навіть коли воно працює лише на себе, але в перспективі колись планує розширити свою діяльність, вона має можливість зареєструватися в реєстрі. Тим самим держава буде бачити, яка кількість, яка концентрація, і саме головне – планувати допомогу, цільову допомогу аграріям в тих чи інших питаннях. Це механізм близького спілкування з можливістю зворотнього зв'язку між державою і аграрієм. Тобто цей реєстр створюється для зручності як держави, так і аграріїв? В першу чергу, і для допомоги аграріям. Тобто держава хоче показати, що аграрії, ми вас чуємо, ми бачимо ваші проблеми, і ми хочемо вам допомогти спростити всі ці речі, всі ті процедури, які ви маєте сьогодні, для того, щоб вам не потрібно було бігати по кабінетах з папірцями і так далі. Ми хочемо, знаєте, ми розглядаємо це сьогодні як один з варіантів держави в смартфоні. Це про те, про що казав президент, але в аграрному секторі. Тобто людина зможе, не входячи з дому, зробити багато речей. По першу чергу, зареєструватися, показати себе, отримати якісь консультації з тих проблем землею, які в них є зараз, навіть отримати допомогу по вирішенню деяких питань, а згодом отримати можливість долучитися до якихось програм, які будуть запропоновані урядом. І тут саме головне, що не потрібно буде десь шукати якусь інформацію по крохах, а сама система буде знаходити людей, які підпадають під ту чи іншу програму, або потенційно підпадають за якимось винятком. Тобто ті, хто попадають, ті отримують повідомлення, що ви попадаєте під таку-то програму, якщо вам цікаво, зайдіть, будь ласка, оформіть заявку, і далі система сама в багатьох випадках автоматично буде вирішувати, чи підходить цей аграрій для такої допомоги, чи ні, по тим критеріям, які будуть визначені урядом. Ми досить багато уваги приділяємо тому, щоб вилучити людський фактор, тобто, щоб не було ніяких, мінімізувати будь-які корупційні ризики, максимально даючи все це прийняття рішень в системі згідно з тих алгоритмів, які будуть обговорені і затверджені урядом. А ви впевнені в тому, що система не може помилитися? Ну, це техніка. Тобто, якісь моменти можуть бути, і тому потрібен зворотній зв'язок також, для того, щоб все це можна було вирішувати, апелювати і так далі, і так далі. Але я впевнений, що в 95% випадків ми досить допоможемо людям, спростимо, і саме головне, ми будемо мати можливість дати допомогу тим, хто конче її потребує. А наскільки відкритою буде ця інформація? Скажімо так, там буде декілька шарів. Тобто вся персональна інформація, яка стосується самого аграрія, вона буде доступна йому в повному обсязі, і вона буде доступна
деяким представникам держави, які будуть мати доступ до цієї системи. Це представники аграрних департаментів обласної адміністрації, це представники міністерства відповідного департаменту, можливо, це представники ОТГ, бо ми знаємо, що зараз іде децентралізація і багато функцій з областей будуть переміщені на рівень ОТГ, тобто це будуть посадові особи, які будуть відповідати за розголошення інформації, яка є в цьому реєстрі, а для загала широкого будуть надана інформація статистична, тобто скільки аграріїв є в даній місцевості. Тобто те, що стосується фізичних осіб, якісь даних, це буде приховано, так? Так. І, скажімо, те, що ми зробимо зараз, ми акумулюємо інформацію з 4 реєстрів, які вже є в державі. І більшість цих реєстрів, вона доступна публічно. Тобто ми будемо закривати доступ до персональної інформації, скажімо, але якщо ви зараз зайдете, наприклад, до реєстру юридичних осіб, по коду ЮДРПО ви можете отримати детальну інформацію з Міністерства юстиції. Ми це будемо робити в одній точці, тобто ми створюємо єдину точку комунікації, яка не дублює державні реєстри, яка об'єднує інформацію з них в режимі онлайн. І таким чином ми спрощуємо цей момент комунікації з аграріями. Сьогодні на презентації, яка відбувалась в Миколаєві, побували наші колеги зі служби новин Інна Булах та Ігор Чорний. І я пропоную їх відеоматеріал. Будь ласка. Володимир Калашніков – фермер. Приїхав із села Підлісне Новоодеського району. Чоловік говорить, систему ще не випробовував, тому не знає, як вона працюватиме. Ну, так як ми живемо в селі, то предметом цієї справи, я думаю, буде не дуже легко. Чому? Тому що у формі онлайн, да, звіти, требують якісь терміни і сроки. Ти сьогодні не передав його в формі онлайн. Чому не передав? Слабий інтернет. Деяких людей взагалі немає комп'ютерів. В цьому плані треба вчитися. Мало того, не всі фермери, не всі бухгалтери, не всі спеціалісти володіють ще цією формою звітів. Так що, я думаю, з цими ділами паралельно треба і вчитися. Що собою являє онлайн-реєстр, розповіла Ірина Кіріна, начальниця відділу департаменту сільського розвитку Міністерства розвитку економії, торгівлі та сільського господарства. В першу чергу впровадження реєстру розраховано на допомогу аграріям, сільгосптоваровиробникам, тому що для них це, по-перше, буде джерело достовірної інформації про наявні державні програми, про їх напрямки, механізм їх надання, критерії отримувача коштів, терміни подання документів та розгляду. По-друге, вони полегшать їхня участь в участі, вірніше, полегшиться їхня участь чи доступ до цих програм, оскільки всі довідки, які вони раніше збирали по різним інстанціям в паперовому вигляді, вони зразу зможуть їх підтягти з цього реєстру, бо вони всі тут будуть. Володимир Попов, один із розробників системи, говорить, за допомогою такого онлайн-сервісу можна буде дізнатись про земельні ділянки, які перебувають у власності та користуванні, зареєстрованих тварин тощо. Всіми цими діями, які ми робили, ми спробували вирішити декілька речей. По-перше, це один з варіантів держави в смартфоні. По-друге, це безкоштовно, я наголошую, реєстр. Це досить важливо, як ми знали, спілкуючись з людьми з областей. По-друге, це реєстр, який дозволяє самореєстрацію. Тобто немає потреби ходити по кабінетах і так далі. Людина сама може зайти, побачити себе, як держава її бачить, як вона представлена зараз в 4 реєстрах, які ми об'єднуємо. Тобто ми не дублюємо інформацію, ми використовуємо інформацію в режимі онлайн з 4 державних реєстрів. Це реєстр речових прав, реєстр юридичних осіб, реєстр тварин та Держгеокадастр. Для впровадження пілотного проєкту нами було обрано 3 ОТГ. Це найбільші ОТГ, це Снігурівська ОТГ, Баштанська ОТГ та Новобузька ОТГ. Наші фахівці пройшли навчання
зі спеціалістами мирового банку. І десь 15 січня ми розпочинаємо роботу реєстру. Будемо виїжджати в ці ОТГ, будемо збирати малі фермерські господарства, одноосібні господарства, і будемо їм допомагати реєструватися в зазначеному реєстрі. Це тема дня, тема нашого ефіру «Аграрний реєстр». Володимир, ми щойно побачили відеоматеріал наших колег зі служби новин. А будь ласка, чи пов'язане створення аграрного реєстру з анонсованою земельною реформою? Оце дві паралельні речі, тобто напряму вони не пов'язані. Але ми зараз досить багато чуємо про те, що треба допомагати маленьким фермерам. І виникає питання, скільки в нас їх є, які вони і так далі. І в цьому допоможе аграрний реєстр. Але взагалом це незалежні речі, тобто держава і до сьогодні надавала субсидії, допомогу аграріям в різних сферах. І якщо я не помиляюсь, в минулому році було заплановано десь близько 5-6 мільярдів гривень. Тобто це великі кошти, але ми чуємо нарікання, що вони якось непрозоро використовувались. Тому аграрний реєстр – це досить незалежна річ, яка і досить потужний інструмент для того, щоб держава могла планувати створювати свою аграрну політику і планувати програми підтримки і їх напрямувати туди, куди вона потрібна. Це по-перше. А по-друге, це інструмент для самих аграріїв бачити, чи використовується вона так, як потрібно, чи знов ми маємо якісь маніпуляції. Бо, ви знаєте, за останній тиждень я досить багато чув про різні види маніпуляцій, які були до цього. І в більшості випадків це людський фактор. Тобто в деяких випадках, там, де людина приймає рішення надати допомогу чи ні, ми потенційно маємо корупційну складову. Навіть так? Навіть так. А як реєстр допоможе у веденні аграрного бізнесу? Ну, по-перше, це зберегти час. А ви знаєте, час для аграрія – це багато, особливо в сезон. Особливо, коли їм треба збирати якісь папери, бігати між кабінетах, ці папери здавати і так далі. Це перше. Друге і важливе питання. Зараз в аграрному, в тій частині, бо те, що зараз пропонується, це пілотна версія, це не повноцінна версія аграрного реєстру. Ми хочемо на протязі 2020 року створити повноцінну функціональну систему, а до того моменту спілкуватися з людьми, пропонувати їм зареєструватися, тобто створювати базу тих, хто потенційно хоче отримувати якусь допомогу від держави. І потім, коли ці програми будуть затверджені, все це об'єднається в одну систему, і ми будемо мати повноцінну функціонал. І таким чином продовжувати спілкування з людьми. Крім того, що це така, скажімо, база інформаційна. Зараз ми досить багато уваги приділяємо землі. Я маю на увазі тим проблемам, які є з землею у людей. Це те, що ми чуємо і на Волині, і в Львівській, і в Одеській областях, в яких ми були на протязі цього тижня. І ми знаємо, що Київська і Черкаська мають ті самі проблеми. Ми знаємо, що досить велика кількість ділянок має якісь помилки в державному реєстрі Держгеокадастру, так само, як багато ділянок є такі, що не зареєстровані взагалі, по тим чи іншим причинам. Але ділянки, які не зареєстровані, це потенційний ризик рейдерства. І для того, щоб допомогти, направити, розказати, показати чи проконтролювати, що ці помилки виправляються, ці ділянки реєструються. Я маю на увазі державні установи, бо ми чуємо багато зараз про різні види відмовок, що подавав документи, а мені відмовили. Єдиний спосіб зараз це контролювати, це буде через реєстр. Тобто міністерство буде дивитись, буде бачити динаміку, які заяви подані, бо зараз можна з самого реєстру, з самого функціоналу, у випадках, коли є проблеми з ділянкою в реєстрації в Держгеокадастрі чи в реєстрі речових прав, подати заявку на виправлення помилок. У нас є заявницький принцип, і на протязі минулого року ми досить багато спілкувалися з Держгеокадастром по інших напрямках, але ми чіпляли цю тему виправлення помилок, і нам казали, що в нас заявницький принцип, нам треба, щоб була заява від власника, орендаря і так далі.
І ми зараз готуємо функціонал, який дасть таку заяву. Більш того, ми зможемо контролювати, а як відповів Держгеокадастр на цей запит, як швидко, які Держгеокадастр потребує ресурси для вирішення цих питань. Більше того, зараз є багато, така велика дискусія йде, як допомогти людям з тим, щоб виправити ці помилки. Бо, ви знаєте, досить багато часу пройшло, і не завжди ці помилки виникли там з якихось конкретних причин. Це іноді це проблеми держави, я би так сказав. Не тільки власників, а ми досить зараз така, до цього часу була політика перекладати це все на плечі власників. І вони переоформлювали, платили гроші і так далі, і так далі. Тобто тут був такий досить чутливий для людей проблема. Як ми хочемо виходити з цієї ситуації? Варіантів декілька. Самий простий, який ми бачимо зараз, і він вже запропонований, ми будемо йти цим шляхом. Якщо, наприклад, для якоїсь ОТГ, чи сільради, чи навіть району, буде знайдено декілька десятків чи сотні якихось ділянок, які потребують виправлення землевпорядних робіт для виправлення помилок або для реєстрації, ми можемо проводити тендер і шукати ту ціну, яка задовольнить всіх. І це буде не та ціна, яку зараз просять за одну ділянку, бо це інший рівень робіт, це такий гуртовий спосіб роботи, тобто ми можемо тут зекономити, причому навіть ті речі, які ми оцінювали, тобто ціна буде знижуватись в рази. Крім цього, зараз Світовий банк з партнерами шукає інші варіанти для того, щоб допомогти людям виправити ці помилки, щоб для них це коштувало якомога менше. Які це будуть варіанти, ми побачимо згодом, бо зараз це питання дискутується. І, скажімо так, кінцевого рішення ще немає, але ми його знайдемо. А чому саме Миколаївщина увійшла до пілоту? Ну, по-перше, Миколаївщина для Світового банку є пілотна область вже третій рік. Ми виконуємо тут роботи в Снігурівському районі, в Широківській ОТГ. Ми створювали карту класифікації посівів на протязі останніх 2 років для Миколаївської області, також для Київської і Львівської. Тобто ми знайомі давно. І коли стало питання, які області обирати, крім того, що були обрані області, які були запропоновані міністерством, ми попросили додати також наші пілотні області для того, щоб вони теж відчули на собі всі ці нововведення, для того, щоб і так як ми тут маємо досить добру комунікацію з обласною адміністрацією, ми таким чином маємо, скажімо так, шанс на досить добрий результат. І мені сьогодні було приємно. Я хочу ще раз подякувати обласній адміністрації і департаменту агропромислового розвитку за ту зустріч, яка була організована. В нас було дуже багато людей, у нас була жива, цікава, складна іноді дискусія, але ви знаєте, це краще, коли люди дискутують і тим самим вони виражають не тільки свою думку, вони показують, що їм болить. І можна зорієнтуватись, можна знайти ті шляхи, які з Києва досить часто, досить важко побачити. А яка думка сьогодні вас більш за все вразила, саме вас особисто? Мені дуже подобається сьогодні особливо. Це вперше було вчора в Одесі, і це сталося сьогодні в Миколаєві, коли люди кажуть, ми хочемо вже зараз. Але ми не в пілотних ОТГ, а ми хочемо долучитись. Допоможіть нам. Ви знаєте, ця ініціатива, яка йде знизу, це досить добре для любої справи. Тобто ми таким чином маємо великий шанс на успіх. І я хочу ще раз наголосити, зараз участь у аграрному реєстрі – це є тільки за бажанням. Ніхто нікого не буде примусовувати. Ми можемо використовувати якісь важелі, наприклад, програми по спрощенню виправлення помилок чи реєстрації, вони будуть тільки для тих, хто зареєструвався. Це можуть бути такі важелі, але загалом, якщо комусь це не цікаво, він може не долучатися.
І я думаю, що більша кількість людей буде приєднуватись після того, яких сусіди отримують якісь кошти, якусь допомогу. Ви ж знаєте, ми досить довго придивляємось, ми, українці, я маю на увазі, обмірковуємо, а коли сусід щось вже має, а в мене немає, то треба спробувати також. Тобто, таким чином ми плануємо рухатись. Скажіть, будь ласка, Володимире, а чому Світовий банк опікується саме цим проєктом? В чому зацікавленість? Скажімо, це не перший проєкт Світового банку, який проводиться в Україні. Я не можу казати за весь Світовий банк в Україні, бо в Україні Світовий банк має досить розгалужену мережу різних проєктів в різних галузях. Я можу сказати про ті проекти, які відносяться до аграріїв, до землі. Це та частина, членом команди якої я є. В нас один з, я вже говорив про нього сьогодні, проєктів – це супутниковий моніторинг посівів, тобто класифікація посівів. З цього року ми це робимо по всій Україні. Ця карта опублікована. І кожен може побачити, що вирощується в тому чи іншому регіоні, як використовуються ліси, наприклад, як використовуються землі, які не зареєстровані в Державному земельному кадастрі, бо це потенційні місця, де також можуть бути зловживання. І коли ми це презентували Міністерству економіки, міністру, і була велика прес-конференція, були знайдені, після цього були знайдені досить швидко деякі ситуації, коли незаконно використовувались незареєстровані землі. Це досить великі розміри цих ділянок. І, скажімо так, це втрати, в першу чергу, громад, бо це комунальні землі. Не завжди, але є такі випадки. І громада втрачає, а це кошти бюджету цієї громади. І таким чином це зменшення якихось витрат на школу, на медицину, на інші речі. Тобто громада втрачає, тобто люди стають трохи бідніші. І все це, якщо це поставити на такий загальний рівень, то ми можемо підвищити якість в досить багатьох питаннях. А створення аграрного реєстру – це запровадження зарубіжного досвіду чи таке своєрідне українське ноу-хау? Це не ноу-хау. Це досвід Європейського Союзу. Основна ідея цього реєстру належить одному європейцю, який є великим фахівцем в створенні реєстрів, аграрних реєстрів в Європі та світі. Це Сальваторе Карфі. Він розробив ідею реєстру для України, а Світовий банк допоміг йому її реалізувати. Тобто, коли ми отримали результати його аналізу і запропоновані рішення, Світовий банк вирішив надати підтримку і реалізувати цей напрямок, допомогти в реалізації пілотної частини. Далі все це буде продовжувати реалізовуватись державою за державні кошти, як сама повноцінна система, так і підтримка і так далі. Володимире, і у нас залишається хвилина. Будь ласка, які ще проекти реалізує в нашій області Світовий банк? Ми дуже багато приділяємо питанню інвентаризації. Нами була розроблена нова методологія інвентаризації земель. Зараз ми її випробовуємо, в тому числі на наших пілотних територіях в Миколаївській області. Ця методологія дозволяє зменшити кількість, по-перше, різних видів узгоджувань, а по-друге, зменшує кількість робіт для землевпорядних робіт, тобто є багато робіт, які можна виконувати камерально, зменшуючи вартість цих робіт для власника і так далі. Володимир, спасибі, що сьогодні знайшли час і прийшли до нас в студії. Володимир Попов сьогодні був у нас в студії. Аграрний реєстр – це тема дня, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре. Дякую.